З 9:30 у Тернопільському парку імені Тараса Шевченка проводять процедуру знищення кліщів. Позаду мене працівники комунального підприємства профілактичної дезінфекції обробляють ділянку спеціальним розчином. Отруту для кліщів розбризкують на траву, кущі і стовбури дерев, каже Ігор М'яковський, директор комунального підприємства профілактична дезінфекція. За його словами, розчин починає діяти в межах 15 хвилин. Обробка крицидними заходами проводиться на відкритих територіях спеціальним розчином, що пристосований для кровосисних комах, тобто для бджіл, теплокровних, твердокрилих, він безпечний. Час експозиції становить біля 15-20 хвилин, тобто час дії на кліща препарату. Залишкова дія триває впродовж місяця. Проводяться мотооприскачами типу квазар, це є повітряні нагнітачі, а також проводяться мотооприскачами, ми вже завершили роботу, частина їх завершила, частина ще опрацює мотооприскачі. Це дозволяє зробити великі об'єми і обсяги робіт за короткий термін. У 12-й годині обробку завершили, після чого на лавки і дерева вивішили інформаційну табличку, де просять обмежити відвідування парку до 15-ї години. За словами Тараса Дячуна, заступника директора Тернопільського підприємства об'єднання парків культури та відпочинку, окрім парку Шевченка, в Тернополі мають обробити територію ще 4 парків. Ми заключили договір з підрядником. Ось, згідно договору, він зобов'язаний провести обробку території парків від кліщів. Тобто це включаються 5 парків: парк Шевченка, парк Національного відродження, парк Тупільче, Старий парк і парк Здоров'я. Тобто загальна площа порядка 150 гектарів вони обробляють. Цього року, в порівнянні з минулим, кількість нападів кліщів на людей зменшилась, каже епідеміолог обласного лабораторного центру Марія Павєлєва. Станом на сьогодні ми можемо говорити, що, звичайно, звернень є багато, але на ранок це в межах 350 звернень від лютого місяця. Якщо порівняти з попереднім роком по тижневому аналізу, то ми можемо сказати, що в минулому році більше була зверненість людей за медичною допомогою. Відсоток інфікованих кліщів складає 12. Тобто десь 12,3% – це є інфіковані кліщі. Реєструються і випадки хвороби Лайма. Хвороба Лайма реєструвалася і в минулому році, і в цьому році. Звичайно, можливо, її ще так немає, трошечки менше, ніж в минулому році. Зараз у нас 23 випадки за первинними терміновими повідомленнями. В минулому році було 35. Анастасія Чичко, Василь Панчук, Андрій Прокопів. Новини.